17 вантажівок, в яких більше 300 тонн сільськогосподарської продукції. Таку допомогу зібрали і відправили українській армії господарники сіл Тернопільщини. Кілька тижнів у області тривав великодній продовольчий марафон аграрії Тернопільщини українському війську, оголошений об'єднанням сільгосппідприємств Тернопільської області. Знаєте, є пословиця, яку ми всі дуже добре знаємо. Давайте будемо годувати власну армію для того, щоб потім не годувати чужу армію. І ми сьогодні робимо все для того, щоб ми могли годувати все-таки власну армію і мати власну армію, і щоб наша держава була сильна і міцна. Відправили захисникам України борошно, цукор, крупи, цибулю, картоплю. Сільськогосподарники давали хто скільки може, або ж вважав за потрібне, байдужих не було. З свого району ми відправляємо 40 тонн муки і 5 тонн цибулі на склади української армії. В житті завжди було важко, але треба збирати, будемо збирати, будемо останні віддавати, але будемо робити те, що потрібно буде для перемоги. Продукти відправили у Національну гвардію та у військові навчальні центри Збройних сил України, де зараз навчають мобілізованих. Там дякують, бо для них ця допомога потрібна і дуже вчасна. У нас зараз йде велика кількість мобілізованих особового складу, які ми забезпечуємо харчуванням. І молоде поповнення до нас прибуває. От зараз в перших числах квітня починається мобілізація, і тому ми повинні харчувати добре цей особовий склад, який до нас приходить. Продуктовий вантаж для захисників України, який відправляли у вербну неділю 5 квітня, в дорогу благословив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Автоколону із продуктами вагою в понад 300 тонн сільськогосподарники Тернопільщини відправили уже вдруге. Попереднього разу у грудні минулого року зібрали 320 тонн. Тепер сподіваються на добрий врожай, після збору якого обіцяють підтримати українське військо знову.